Ми констатуємо факт, що ситуація стабілізувалась певним чином на підприємстві. На сьогоднішній день, Тетяна Васильівна, заборгованості по заробітній платі за 2016 рік нема. Заробітна плата за січень поточного року виплачена в обсязі 90%. Тобто заборгованості на цей час не існує. Я так розумію, що десь до 20-21 числа буде повністю розрахунки за січень поточного року. Що стосується розрахунків за природний газ... За попередні місяці, крім січня. Розрахував. Василь заборгованість, так. Да. Заборгованість відсутня. Тобто вона є поточною, скажімо. Що ще? Тобто боргів станом на 1 лютого по заробітній платі немає? Ні, немає. Немає? Немає. Дякую. Дякую. Колеги, ставимо голосування. Хто за те, це питання і винесли на сесію? Хто за? Хто проти? Хто утримався?